На Кіровоградщині вдвічі збільшилась кількість батьків, яких позбавили батьківських прав. Про це повідомила начальник служби захисту дітей ОДА Наталія Чернявська. Нині в області на обліку служб дітей перебувають 2270 дітей. Більшість із них знаходяться під наглядом служб через невиконання батьками своїх обов'язків. Тому впродовж року працівники двічі бувають у таких родинах і перевіряють умови проживання дітей та проводять профілактичну роботу. Здійснено 10026 перевірок умов проживання дітей зазначених категорій, за результатами яких внесено 202 офіційних попередження батькам про невиконання ними обов'язків відносно дітей. До адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення притягнуто 47 осіб. Позбавлено батьківських прав 42 особи. З початку року спостерігається збільшення майже вдвічі кількості батьків, які позбавлені батьківських прав.